Так, друзья, всем привет. Поехал с Андрюхой. Да. Алло. Тут до чёрта. Ага. Поехал с Андрюхой на шабашку. Андрюха будет чекрыжить быка. Ну и заодно засниму. А то сколько просят, все не получается никак. И как раз родственники моего хорошего друга Назира. Назир, ты дивишься это видео, тебе привет еще раз. Если получится, короче, заснимем сейчас все. Покажу вам. Это коровы. Вон там мы собираемся все. На воротах будет разделка происходить. И Андрюха там, сейчас все покажу. А это барашка. Ты сюда, барашка. Короче, а так. Так, идем по БК. Вот мой знакомый Назир. Стесняется. Вон Андрей. У сапогах уже, бачите, наготовився. Друзья, всем привет. Ездил вчера с Андрюхой чекрыжить быка, и сам первый раз подивився, потому что никого не попадал, чтобы подивиться, как это все происходит. И также промудохався с видео, обрезав его, монтировал, короче, и так, и всякий, пятый, десятый. Но YouTube ролик не пропускает. Я снял ролик, ролик интересный, как Андрюха чекрыжил. Сам бык весом 500, по замерам 540 или 550 килограмм. Официально ролик выложить не получается, поэтому выложу его по ссылке. Кому интересно, кто может перейти по ссылке под видео, заходьте под видео, нажимайте на ссылочку, и вы перейдете на той ролик, який буде скритий, и подивитесь, потому что YouTube его удаляє. Не знаю чего, но удаляє. В кого есть аккаунт, той может перейти, и также же аккаунты 18 и старше. Потому что, ну, типа, как YouTube считает, что оно, чтобы малолетки не попались какие-то там на видео, чтобы не злякалися и не до ничего, короче, заходьте, кто может, под видео дивиться. Ролик дуже интересный. Это что касается самого быка. А поросят пошлите, покажу. Зробили пока вот такую шторку тут, потому что пішло в сезон мух, чтобы их было меньше, двери то всегда открыты. И вот так вот, воно, бывает саме, а бывает, надо помогать, вот так типа, заходят. Барашка у нас загуляла, жевжики едят, все живі, здорові, все хорошо. Так 9 штук и есть. Це им уже скоро 10 дней. Ну, растут, подрастают, нормально водичку пьют. Ще підкормку не ставил, ну, уже туда після 10 дней поставлю. В принципе, им молока хватает. За нею не бегают, не пищат, то есть все нормально. И самое главное, что никого не придавило. Также по новостям у нас загуляла барашечка. Вот кричит, зове хряка, а заходишь, лякается.
У неї який загул? Вона то стоїть, то не стоїть. Утром ми хряка підпустили до неї, хряк її покрив. Нормально, покрив, все вийшло. Отак зайду днем, стоїть. Зараз запустимо, вона шугається, бігає. Тобто непонятно. Ну я думаю, сьогодні не будемо повторяти, а завтра з утра повторим, запущу хряка і повторю. О. О, зараз вроді би стоїть уже. Зараз вроді би стоїть. Ну завтра хорошо, вона ще хвост опускає, поэтому не совсем, щоб стояла. Завтра я його ще раз пущу і буде нормально. Ну а цю він покрив, виходить, 10 днів назад. Цю покрив і 10 днів пройшло, зараз ця загуляла. У них різниця була в опоросах в 6 днів, а загул різниця в 10 днів. Ну була така, яка від цього не холодно, не жарко. Також ми ожидаємо опорос од Нюрки. Ну ще не зовсім скоро, ну ось уже скоро буде. Тож, дай Бог, все пройде нормально. І також ожидаємо опорос від Київлянки. Київлянки теж скоро опоросить. Чого ти, Київлянка? Ну, чого ти? Київлянка перша у нас іде, да? А потім Нюрка. Ну таке, як по внешньому виду, то Нюрка первіша. Чого ти гиркаєш? Зараз спробую когось упіймати. Показати вам. От, скоро 10 днів поросята. 10. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди. Вона обезьяна не сильно їсть, слабенька. Я їй стартовий корм, ну я б не сказав, що вона їсть. Може і за те, що сарай, якби не холодно. Тепленько. Скільки в нас? Кінець дня, температура 28. 28 градусів. І аматора, я вже казав, привчив так, він покриває її. Вертається назад до себе в клітку, і я йому насипаю ковшечок вкуснятини. І він знає, він як покриє, зразу біжить назад. Со следующей неділі будемо вже убирати першу пару. Грижовика і цього. Двох їх. Трошки, ну поки ні. Ну їдять, ну я б не сказав, що сильно їдять, тому що я думаю, що на дворі жаркенько, в сараї тепло, і за цього не хуже їдять. Води п'ють багато, їдять чуть хуже. Ну це літом, це нормальне явлення. По літньому. Коротше, отак. Вон, бачите, сидять, воду тупо п'ють, а в кормушки повне особо не їдять. Воно те не сильно жарко, ну все одно ж літо, жара, як-не-як. Употребляють. Коротше, отакі, друзі, діла.